Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Мій сьогоднішній ранок знову розпочинається з дороги. Я вчора був у Казбегі, а нині прямую до Кутаїсі. Дорога буде заїжджати в цікаві місця. Одне з них – це Арка Дружби Народів. Панорамна точка. Місцеві жартують, що народи є, а дружби вже немає. Тим не менш, краєвид з неї, кажуть, на гори відкривається неймовірний. Ця місцевість називається Хрестовим перевалом і розташована на висоті 2300 метрів. Ох, клас. Ну, тут і справді круто. Дуже красиво, дуже. Мене скоро очі вицвітуть від цієї краси, якщо чесно. Але я не скаржуся. Бо ж навколо грузинські гори, а внизу невеличке озерце неймовірного кольору. Є три речі, на які можна дивитися безкінечно. На вогонь, воду і на те, з якою повагою грузини ставляться до вина. Зараз ми під Кутаїсі приїхали у одну із найбільших виноробень в Грузії. Нам покажуть, як роблять вино і дадуть скуштувати. Я вам скажу, що в такій великій виноробні я ще жодного разу не був. Як усе відбувається? Ось через транспортну стрічку. І через цей прес виноматеріал подається сюди. Зараз ми не можемо цього показати, тому що виноград вже весь зібрали і вже виноматеріал із нього зробили. Що цікаво, тут, в цьому льосі, погребі, тут є, я так назвав, правостороннє вино і лівостороннє вино. Правостороннє вино – це червоне вино, лівостороннє – це, відповідно, біле вино. В кожній такій бочці 14,5 тисяч літрів вина. Це 10 875 пляшок вина по 0,75 літрів. А тут пульт керування вином, якщо можна так сказати. Що це означає? Ось ці цифри – це номер бочки. В різних бочках зберігається різне вино. Мається на увазі сухе або напівсолодке. Ось тут зберігається сухе. Ось ця цифра – це 12 градусів. Ідеальна температура для того, аби зберігати сухе вино. А отут зберігається напівсолодке вино. І 3,5 градуси тепла – це ідеальна температура для того, щоб зберігати його. Це вже вино преміум-класу, воно зберігається у французьких дубових бочках. Буде тут так стояти 6-9 місяців. І коли дозріє, то його продаватимуть по 1500 гривень за одну пляшку. Тут же на заводі проводять дегустацію і преміального, і звичайного вина. Скажу чесно, я особливої різниці не помітив. Бо і перше, і друге вино смачні. Недарма ж грузини знаються на його виготовленні. Але, кажуть, секрет довголіття імеретинців криється саме в цьому вині. Оскільки у виноробні ми трохи затрималися, вже звечоріло, а тому вирішено було заночувати не в Кутаїсі, а в Гелаті, селище неподалік. І зупиняюся не в готелі, а в екосадибі. Бо це не лише можливість відчути всю атмосферу грузинського села. Тут нагодують стравами національної кухні, а ще проведуть майстер-клас з їхнього приготування. Особисто господиня садиби пані Майя та її помічниця бабуся Далі. Будемо робити хачапурі по-імеретинськи, я так розумію. По-імеретинськи. Я хочу сказати, що імеретинські хачапурі весь Грузії так кажуть. Что это самый хороший хачапури, потому что у нас сыр очень вкусный. А-а-а. И еще есть один тайм. Я скажу сейчас, какой это тайм. Хорошо. Тест маленький, а сыр много. Так хачапури получается очень вкусный. Я вам скажу, что такие вареники тоже неплохие получаются. Мне тоже так делать? Да, конечно. Да? И так. Так, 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 так. Вот как я сделала. Ага. Вот так же. Чуть муки, да? Да. Так, это имеретинский это сыр. Имеретинский из коровы сыр. А почему он особенный? Потому что жирный очень. А можно попробовать? Попробуйте. Теперь вот это так, нужно распределить. Так, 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 так. Вот так. Весь сыр по
тесто. Потому что так надо сейчас делать. Закрыть. Закрыть, конечно. Вот. Вот так. Вот так. Делать из него лепешку большую, да? Небольшой, ну, надо сыр везде. Так надо сделать, чтобы... Чтоб сыр был везде, везде, да? Далі заготовки кладуть в спеціальні глиняні тарілки, які заздалегідь нагрівають в комині. Гаряче, тут гарячо. Так, і зверху накриваємо кришкою. І так хачапурі смажиться. Така маленька бабулечка і таке важке тягає. От наші бабулечки українські з грузинськими дуже в цьому плані схожі. Не більше 10 хвилин і моє хачапурі готове. Його особисто дегустує моя наставниця пані Майя. Ну що скажете? О, такий вкусний хачапурі, і що я не кушав. Я вам дуже благодарен за такий відзив. Да, звісно. А в наступному випуску я розповім, які речі в грузинській родині свідчать про її заможність. Ого! Это сколько ему лет? Это дом 12 века. 12 века, а мебель? Мебель тоже. І дізнаюся, як змінився побут сучасних сванів за 1000 років. Тут у Месті дуже цікава історія з коровами. Ну йди вже, чого ти? Фотомодель. Давай. Глянь, слухається. Слухається. А ще розвідую секрет приготування сванського хліба. Дивіться завтра у «Ранку з Україною».